Учасники тристоронньої групи досягли порозуміння у ключових питаннях щодо мирного врегулювання ситуації на сході України. Таку заяву напередодні зробили в українському МЗС. Протягом 8 та 9 червня учасники контактної групи з реалізації положень мирного плану президента збиралися тричі. До складу групи входять представники України, Росії та ОБСЄ. В результаті проведеної роботи сторони дійшли спільного розуміння щодо ключових етапів виконання згаданого плану та переліку першочергових завдань, досягнення яких сприятиме деескалації ситуації у Донецькій і Луганській областях України. Учасники тристоронньої контактної групи домовилися про продовження зустрічей у цьому форматі.